на голови. Може жінка? Ще пальці тут було. Санта, що ти скажеш? Я розумію, знаю, що тут я авторитета. Це жіночий, подібно, що це жіночий. Ні, це я не знаю. Той черепок, що перед тим дивився, він тут був, то дитячий був. Дитячий. Дитячий, так. А тут я не знаю, це жіночий. Це від цього. Ну, бачите, тут дійсно такий таз маленький. Ні, ну, то показували, не пізнаєте. По черепу пізнали. Ну, так, я бачу. Ну, дівчата, дітей не кидали. Діти були, кидали, дітей били. Так, так, це то. Мама приходила дитину, бо мав син лишити в нього, бо туди штуркнули в яму. Може, пальці туди не відного тут? Ні, це великі пальці. Пальці ще не його? Пальці не його? Ні, три пальці його дурні, що усі є. Але ти знаєш, цей череп відчинений. Це може, ти сам череп під низом лежить. Це мав, як замала дитина. Може, ще треба один, давай ще, щоб череп. Ні, це не треба, то туди не дійде. Там є ще ці звичайні такі пакети. Там трубочка така. Пакет? Так. Пакет. Пакет, так. Ну, коренатор, пакет.